Добрий вечір. У нас вечір. У нас 7 година. Нема годинника. Я подивилась на руку, нема. У нас після 7 вже. Я йду зараз скоренько, мені треба магазин з книгами і старо. Через цей карантин я не можу собі купити якоїсь колоди. Я кожне місце собі купляю якусь нову. А того разу щось, як мені, все було закрите. Там приходиш, вони понаставляли ті вікна, скло. І ти вже так стоїш, думаєш, не підступити, не попробувати, не помацати. Зараз я подивлюся, я колись давно ще бачила в них кельтське таро. Дивіться, я вам показую природу. Я дуже люблю природу. Надзвичайно люблю. І навіть вірю в те, що можна лікуватися більше природою, ніж хімією. Вірю. Вірю, що якщо налити воду і прочитати молитву, вона буде цілюща. І хто як не кельти, вони найкраще вміли мирно жити з природою. В них навіть не було своїх завоювань, тому що вони собі не підкоряли населення. Вони жили в центральній, східній і західній Європі 2000 років до нас, до нашої ери, до нас, до християнства мали на увазі. І вони собі мирно жили і мали дуже сильний вплив на все природнє. І робили взаємодію з природою, природа їм допомагала, поважали природу. Я так само, я дуже люблю дерева, дуже люблю квіти. Думаю, ну от такої колоди я не маю. Така колода, вона показує так само. Ну, я на здоров'я не гадаю, бо я вважаю, що все-таки людям треба йти в лікарню. Але є таке, що люди приходять до людей, коли вже лікарня каже, нічого не можу зробити, і люди приходять до цілителів. Цілительству вірю 500%, не 100, а 500, 1000%. Треба знати багато. Все, сьогодні мені впав на очі одуванчик. А одуванчик в кельтів, то так само цілительство. Одуванчики колись ставили, зашивали в подушки для того, щоб людина відпочивала добре. Сни, щоб гарні снилися, гармонія, щоб була. Можна ще й не висипатися, так як треба. А з одуванчиками люди спали добре. А я малювати хочу одуванчик. Можна в спальні повісити. І от таке. Знаєте, я приїхала колись до Львова на площу Федорова. І я купляла собі там книги різні про таро. І на другий раз, коли приїхала, я йду з косою, мала косу чорну. І ми їхали на X-Factor, на той кастинг. А з нами була наша з роботи, Леся Степанівна. Привіт. А я ще тоді нікому не говорила про таро. І що ми робимо? Ми йдемо на той базар, але тут дуже сильний дощ падав. І вони трохи так з моєю сестрою здалека стояли. А я, значить, йду там до тих хлопців, що продають ті розкладушки. А один з них, той, хто мене вже знає, що я вже купила в них книжки, він на цілий базар давай кричати. Жіночко, в нас про магію нема нічого нині. Я кажу, що? Про магію нічого нема. Я кажу, та тихо, та що ти кричиш, вуйко. А я собі вас запам'ятав. А, то добре. Але магія, вона в загальному, вона може страшити людей, якщо не знати, що це таке. То ліпше не кричати так голосно. Я не знаю, чи там Леся Степанівна чула, чи не чула, як я ті книжки скуповувала. Ну, тепер я спокійно говорю відкрито все, що я роблю, то дуже правильно. Хто як не я, хто як не той, хто то любить і буде то розказувати, люблю. Люблю дуже все, що невидиме, все, чого не знаю. Стараюся нікого не образити, ні з видимих, ні з невидимих. Тобто, якщо я шукаю інформацію, я здаю першу дозволу, чи можна мені дознати. Думаю, що можна жити всім мирно, всім на благо. Я, напевно, зараз виключу, бо я зараз в центрі, а тут мене все дивиться, бо я маю маски фактично. А без маски здало може бути штраф. А і зараз я в магазині включу. Якщо вони не закрили магазин, то я зараз в магазині включу камеру. Подивимося, чи в них є то кельтське таро. Що в нас сталося? Дитина моя. В неї бородавка є. Вона сира. У неї є бородавка, ось жіночка, я в неї фотографії роблю, коли я малюю картини, я в неї замовляю фотографії, штампую. Ага.
в неї бородавка. В ту лікарню піти проблема була 2 місяці. Треба було, там палатки були під лікарнею, і температуру міряли, і чого йти. А то не таке щось важливе. Та як не важливе? На нас є бородавка, не може дитина ходити, ну як не важливе? Що ми вже не робили тільки? І часник, і цибулю, і куркума, індійські різні ці спеції. Ні, нічого не допомагало. Тепер вже 2 рази були в лікаря, дав якісь каплі. Одні каплі ті, які вже не випускають, і вони не допомагають. Другі каплі не допомогли. Вже її так не болить, але воно не зникла та бородавка, а так і є, і важко їй ходити. Я кажу, нарешті я візьмуся за твою ногу. Я маю різні молитви. Будемо пробувати. Я кажу, давай від сьогодні будемо пробувати 15 днів. І подивимося, чи вона відійде та бородавка з молитвами, тому що медицина вже нічого нам не зробить. Ми вже 2 місяці ходимо з бородавкою, то якийсь дурдом, і то тільки бородавка. А в людей дійсно є різні хвороби, важкі хвороби. Таке враження, що коронавірус хоче добити всіх людей. Ну нічого, ми не здаємося, ми йдемо, купимо собі колоду кельтські, заговори, заклинання, молитви я маю в хаті. Буду пробувати 15 днів. Буду пробувати на дитині. Ми вже колись пробували раз. На її руках. В неї на руках була екзема, теж ніяк не могла відійти. Тож ми молилися, допомогло. Допомогло. Кажуть, дуже сильно впевнено. А за бородавку будемо бачити. Ну така, то така велика бородавка. Вона ж так всередині в п'ятку врізалася і нічого не допомагає. То скільки можна? 2 місяці дитина мучиться. Мама вирішила закрутити рукави. Так, йдемо зараз в магазин, бо хоч би було відкрито. Я так пізно вибралася, бо я зранку була в спортзалі. Потім ходила на закупи, потім ходила на пошті, вистояла, хто знає скільки. Твоя, я зробила фотокопію, ксерокопію. У нас кажуть фотокопія. Один листок, мені треба було відправити посилку. Один листок тої етикетки, 1 євро. А фотокопія, ксерокопія коштує 7 копійок, 10 копійок колись перед карантином. Уявляєте собі, за один листок я заплатила 1 євро. Я більше туди не піду. У мене принтер до іншого комп'ютера нема, драйверу нема. Треба новий цей принтер, щось не може скачати ніяк. Той драйвер скачує, воно каже, не бачу. О, склала вам ще, як ціни. Та ціни піднялися трохи, піднялися. А пішли вчора в Burger King, дітей повела я. Йой, дали нам то все в паперові сумки. Я кажу, то ми будемо тут їсти. Вона каже, ну і що? Ми тепер даємо всім паперові торби. Кажу, ну добре. А кажу, як мені їсти? Що, з торби? Ну та, з торби. Під носу не дали. Я кажу, чекайте, ну а як ми зараз сядемо на стіл? Хто там перед нами сидів? Я не знаю, я що буду зараз дітям ті гамбургери ставити просто на стіл пластмасовий чи що? Ну та, сі там є листок, там такий листок дали всередину. Листок просто, реклама їхня, поставте на рекламу. Та я поставила на рекламу, але поліція їде, я зупинилася. Я поставила на рекламу, але це ненормально, як то? Це хіба не легше дати на піднос людям і потім ті підноси помити? Як тут давати нам без підносів їсти? То не тільки мені, то так всім давали, я більше туди не піду. Дуже багато чого після карантину поміняється. Насамперед, моє відношення так само. Я вже буду йти тільки там, де є якість. Я не буду купляти що-небудь, яке-небудь, їсти як-небудь, їсти без підносу, дітей садити. Ні. Мені то не сподобалося зовсім. Вони думають, що вони так більше зароблять, що? Ні. Сервіс має бути все одно. Якість має бути. Сюди є на... Дощ починається. Сюди є на лавочках, бачите, ті сапони. Мило. Так, то ми прийшли в магазин зараз. Ой. Я мушу собі взяти маску закласти. Я ж не заклала маски. Зараз Жанна закладе маску. Вже не зможу дихати. Вже як маску закладеш, то вже окуляри треба зняти. Бо зараз запотіють. Еко.
пише, що заходити тільки в рукавичках і в цьому. І в масках. Але що з того, як я не маю рукавичок, як їх немає, нема де купити навіть. Я десь мала ті супермаркету, я лишила їх в хаті. Ну, блін. І що, заходимо, може не вийшло. А зараз, сеньора. О, кія questo bello, кія questo amore. Senta, volevo chiederle di tarocchi che prendo sempre, se c'è qualcosa di nuovo o no. Ora mi metto qua. Ah no, Rider Waite no, Angeli no, tarocchi di Osho no. Allora di questi qua, magari oracoli questi, oracoli anche di celtico, volevo vedere celtico. Ah sì, posso? Ok, guardo subito. No, questo no, amare se stessi no. Aha, 14,50, questo di delle fate. Sì, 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 sì. Ma io poi vengo sempre qui perché qui ci sta la scelta. Marsigliese. Queste sono le rune? Zodiaco. Reiki. Ma anche le rune ce ne stanno. Io le rune non ho mai fatto. 29 euro. Io le rune non le conosco. Adesso gli erano anche altri, ecco questo che devo prendere, celtico, ma vediamo. Queste sono carte dell'oracolo. Dorian Virci, 22,50. Angeli. Beh, anche angeli non è male. Arcangeli. Celtico, 21 euro. Ma sì, io prendo questi, guardi. Io da tanto tempo che li volevo prendere, ma oggi è arrivato. Так, купила я 21 євро, але вона мені дала знижку 20 євро. Я навіть сподівалася, я кажу, а що ви мені знижку зробили? Вона каже, сі, ти в мене робила вже багато. Робила. Hai fatto altri acquisti. Ти вже в мене багато купляла. Та, з'їж карамельку, Руслан. Тобі тільки карамельки треба. Я вже почала в спортзал ходити. Спортзал в нас відновився. Треба перед тим... Я думаю, куди піти? Сюдейка. Треба перед тим записуватися на один день наперед. Можна бути максимум година 20 хвилин. Але якщо я заходжу і нема людей, то я можу лишитися на 2 години, на 3, наскільки захочу. Не виганяють. Заходиш, без рукавичок можна, але антисептиком руки і міняєш взуття. Я взуття міняла і колись. І навіть коли не було карантину, я собі то не уявляла, як то заходити з брудним взуттям і лізти на ті всі тренажери. Що неправильно, ні? Пардон. Так, все, зараз піду додому. Зараз буду ворожити. Що кому, так? Дуже тішуся, що я в своєму житті зіткнулася з езотерикою. Я ніколи того б не подумала, що я буду то робити колись і буду тим займатися. Ніколи. Ще 2 роки тому я навіть не знала, що це таке. Я не знала, бо одна моя знайома каже, ой, слухай, я там на Україні ходила до якої, на таро ходила дивитися.
А я кажу до неї: слухай, ти така смішна, що тобі хіба карти скажуть, правду чи що? Ну ти, кажу, маєш розум. А вона каже: Руслана, карти скажуть. Я не вірила. Я в 2017 році, 2017 рік, я пам'ятаю, бо я малювала тоді соняхи, їх продавала. Ми по телефоні говорили, і вона мені ті слова говорила. Я собі думаю, якась дивна, на карти вона ходила. А тепер мені дивно, хто того не знає, мені дивно. У нас, дивіться, яка погода. Дощ, сонце, півгодини дощ, півгодини сонце, дві години сонце, годину дощ. Я балкон покрасила, пофарбувала передній, спереду. Ще боковий не пофарбувала і ще задній не пофарбувала. Нема коли. Не знаєш, як буде сохнути. Зараз піду додому. Подивлюся, як буде зі мною говорити колода. Щось зроблю, якесь відео запишу. Подивимося, яка ви квітка. Угу. Хочете подивитися, яка ви квітка? Виберете квітку собі. Скільки квіток зробити? Не знаю, 5, напевно. Зробимо 5 квіток. На пентес не буду пхати між ті квіти. Ні. Квіти. Виберете собі колір квітки. Подивимося, як вас зчитує пространство, як вас зчитує простір зараз, на даний час. На сьогодні. На сьогодні. Сьогодні, завтра, тиждень, 10 днів максимум. Які енергії ви віддаєте у простір? Як вас зчитують карти? Хочете? Зараз зробимо. Я вам включила ще раз пташки послухати вам. Я колись вчилася в Новояворівську, і ми йшли до школи через ліс, то ще був такий ліс, там зараз церква, і там був ліс спочатку. І як я любила ті школи зранку, пташки співали, як любила, я аж насолоду брала від того співу. Та взагалі я люблю, там, де отако, десь в ліс йти, я то люблю. Колись розказувала відео, що я з природою говорила, я з вітром говорила, з клубами, з мавкою. То дуже багато людей не розуміло, але одна моя колежанка, вона знала, що я люблю траву. І вона одного разу зі мною сварилася. А я їй казала завжди: не йди у тому, бо там, бачиш, там зелена трава, там ходити не можна. Я їм забороняла ходити там. Я не була така дуже сильний командир, ні, але ті, хто з ким я дружила, казала: будь ласка, не йдіть там, бо там дуже трава була зелена. Туди ми не будемо ходити, хай трава росте. І одного разу вона зі мною посварилася, вона пішла в то місце і давай топтати ту траву і рвати ту траву. Каже: подивися, боже, як мене боліла душа. Я собі зараз згадую, мені погано. Та трава була така зелена. Пирій, але такий зелений, такий яскравий. Я так його оберігала там в ліску у нас біля хати. Вона порвала. Та я не гніваюся, але тут для мене був стрес. Ми йдемо до школи з Надією, колись, тепер вже ні, бо вона йде сама в коледж, але коли ми ходили з Надією до школи з моєю дочкою, то вона перескакувала, вона йшла через тротуар, і вона так по плитках скакала. Я кажу: Надя, ну йди спокійно, що ти не можеш спокійно йти, що ти тут скачеш? Всі діти йдуть спокійно, вона скаче. А вона казала: мам, а бачиш, травичка між тротуаром росте, я не хочу просто на неї наступити, і мені шкода. І я зразу себе побачила, я зразу в ній відчула себе, я згадала собі. Надя теж, вона медичка, вона дуже емпатична, дуже. Аж переживаю, бо людям таким важко жити. Їх не всі розуміють. Мовчу, бо коли я говорю про діти, то мене емоції беруть. Так. Надя так само. Я би так само хотіла, щоб Надя займалася езотерикою, розуміла, вміла, могла. Так. Ну, я, як кожна мама, ніколи без зла не побажала дитині, правда? Так само, раз я хочу, щоб моя дитина тим займалася, значить, для мене то є щось прекрасне. Я абсолютно, воно не перечить релігії, просто релігія завжди була проти магії, звичайно, тому що магія дає силу, і якщо ту силу дати людям злим, то дивіться, який світ поганий, він і так злий, без магії.
не так злий світ. Люди без діла одне одного. Я відколи не мала каналу, я не знала, що люди можуть бути такими злими. Тому що вони мені таке пишуть інколи. Я блокую коментарі, я перед тим, як публікувати коментарі, я переважно всі прочитую. Є такі речі, які пишуть, я собі думаю, Боже, а чого ж ти замість того, щоб піти дати бідному гроші або підлити якусь квітку, чого ж ти сидиш і пишеш той весь негатив в інтернеті? Я дивуюся. Хоча, в принципі, не можна дивуватися. Кажуть, не дивися нічому, не можна дивуватися. Кожному своє. Значить, така людина. Значить, так людина дожилася до того, що вміє давати простір тільки зло. Моє діло не приймати просто. Я блокую зразу. Я навіть в житті біля себе, в реальному житті не хочу злих людей, а тим більше в інтернеті. Ні. Я стараюся захищатися. Не хочу носити собі свій негатив при собі. Все, я вже майже прийшла. Додому. Дивляться на мене. Вони думають, що ідеї говорить на камеру. Всі люди в масках. А Руслана говорить, там хлопці стоять. Вони одного разу мені казали, не ці, а другі. Вони казали, беріть нас, знімайте, робіть нам якийсь репортаж. Їм скучно теж. Позакривали всіх людей. На 2 місяці люди одичіли. Так, виключаю наразі. Так, відкриваю. Відкриваю колоду перед вами, так? Відкриваємо разом. Люблю ту справу. Люблю. О, і всередині є обгортка. Так, яка мова є? Бастоні, італійська є, ну звичайно, я в Італії купила. Італійська, англійська. Так, італійська, англійська, французька. Німецька. Окей. Зараз ми будемо знайомитись з колодою. Дивіться мені в очі. Не бійтеся. Так, подивимось, що тут у нас є. Значить, тут що в нас є? Рекламка. Одна тільки рекламка є. Добре. Боже, які гарні малюнки. Яка гарна королева мечей. Яка вона гарна. Переважно королева Фікота мечей. Вона дуже така, вона рішуча, холодна. Я зараз буду дивитися. Десятка мечей, як завжди. Сльози, горе і біда. Так, ну давайте. А, ще одна рекламка, і дві рекламки. Я думаю, що одна рекламка помалу. Ось він нуль. Ось він наш шут. Ось він наш маг. А жріця? Жріця на коробці. Верховна жріця. Луна, луна, цвіти, цвіти. Так, прошу карту показати мені інформацію для людей, які виберуть троянди. Запитаємося, чи буде працювати колода. Буде працювати колода з нами? Хочу мені, будь ласка, відповідь. Можна? Ого, щось вилітає. Якщо поборемося. Три карти. Знов то саме випила. Ну ти подиви. Сімка жезлів, боротьба. Йду до своєї цілі, любою ціною. Знов то саме випила. Ах ти. Туз пентаклів. Прекрасна карта. Імператор. Робіть як хочете. Робіть як хочете, маєте шанс. Amore, mamma sta facendo il lavoro. Adesso mamma arriva. Amore, sto registrando, guarda. Che volevi? Dimmi che volevi. Volevo papà, Mamma mia, volevo papà. Papà arriva. Adesso... Nadia, chiama papà un po'. Vai da Nadia, lei ti chiama papà, vai. Però non entrare qua, che devo finire il lavoro, ok? Grazie. Papà. Nadia. Nadia, chiama papà.
Папа хоче дати ад Анкона. Тато поїхав в Анкону, напевно, і не буде сьогодні вдома. А дитина хоче тато. Так. Колода буде працювати. Значить так, дивіться, троянди. Які ми маємо троянди? Перша буде коралова. Коралова майже така, як моя блуза. Коралова. Перша буде коралова, друга буде зелена. Третя буде челесте туркези. Четверта буде б'янка, біла. І п'ята буде чорна. Я мушу закрити двері, ви будете чути, що в мене в сім'ї робиться. Так, я мушу закрити двері. Дивимось на коралову троянду. Перша. Яка ви троянда? Яка ви квітка? Як ваш щирий простір? Коралова троянда. Покажіть мені, будь ласка, інформацію для коралової троянди. Для людей, які виберуть коралову троянду. Яка ви квітка? Яка ви людина? Мощ. Так, тут людина дуже сильна. Тут людина дуже розумна, дуже рішуча. Людина багато в житті пройшла. Людина має набуту мудрість. Людина приймає рішення чітко. Тобто, якщо навіть вона і питає в когось пораду, то вона все одно прислуховується до себе. Що б я не захотіла, я йду до своєї цілі. Я чітко знаю, що я хочу, я йду до своєї цілі. Я можу, я вмію. Тут людина дуже сильна. В людині поєднані і жіночі енергії, і чоловічі. Я не можу сказати, що людина така дуже ніжна і делікатна, і вона така вся няшна. Я не можу сказати. Тут людина, якщо треба, включає мужчину. Якщо треба, вона включає жінку. Вона може бути дуже ніжною, вона може любити музику, вона може бути дуже витонченою. Але водночас, якщо треба прийняти рішення, людина вміє рухатися. Людина вміє жити в цьому світі. Людина не пропаде, з вами не страшно. Зарубіть горизонти. З вами не страшно. З вами можна їхати на море, у подорож. Я би з вами їхала. Тут з цією людиною не пропадеш. Що у вас в любовній сфері? Давайте, ну, не знаю, чи мені можна лісти отакого просто, нагло такого лісти, так? Але що у вас на серці є? Що у вас зараз на серці? От що вас зараз найбільше турбує у вашому серці? Рана на серце. Серце болить. Є якась ситуація, є або трикутник, або все одно є якась ситуація, яка пов'язана з любов'ю, з емоціями. То може бути ситуація з минулого, то може бути відродження старих відносин, або то може бути людина, яка війшла в ваше життя і зробила переворот в вашому житті на до і на після. І ну що в вашому серці? В вашому серці є любов, є емоції. Якщо ви скажете, що нікого не люблю, мене нікого немає, я не знаю, бо я бачу емоції, і я бачу навіть, якщо у вас є сім'я, то вам в тій сім'ї, ну, знаєте, як пісні, «Що-то не так, чого-то не хватає», отак і вас. І у вас на дні колоди фон вашого серця, трійка мечей, тобто, ранене серце. Я навіть, якщо і приймаю якісь рішення, при всій своїй мудрості, при всій своїй активності, при всьому тому, що я вмію брати ціль, я зараз почуваю себе раненою. Я зараз неефективна. Я маю трошечки депресивний і трішечки навіть апатичний стан. І тут мені не проходять, гроші. Тут не через фінанси. Кому не потрібні гроші всім, але той людини, яка вибрала коралову троянду, тут на першому місці зараз на серці лежать почуття. Щось сталося, щось якась була ситуація, яка залишилася взаді, за плечима, і вона вас болить. Вас болить. Ну, я надіюся, що ви не втратили кохану людину, я надіюся, що ніхто не помер. Я надіюся на це. Але тут таке враження, що чи не то сварка, не то конфлікт, що вроді як і перемогла, але вроді як і від тої перемоги мені не легше.
Я не бачу, що вас, ваше серце спокійне. Я не бачу, що є якась людина, яка дає вам гармонію душі. Тут людина не спокійна. Тут людину болить серце через емоції. Останній. Ви хочете затишку, ви хочете спокою, ви хочете заспокоїти свою душу, ви хочете гармонії душі. Ви надзвичайно хочете і шукаєте любов, ви хочете взаємної любові. От є люди, які шукають любов. От я теж, я шукаю любов. Не пишіть мені в Ютубі в цьому, що ви хочете зі мною познайомитись. Я не таку шукаю любов. Я хочу взаємну любов, дружбу, так? Любов, яка дійсно, яка тебе вміє чути. От тут так само людина, вона вроді як і доторкнулася тої любові, вона ніби зачепилася і щось пішло не так, десь та любов втрачена. Людина вимучена, людина хоче спокою, затишку, відпочинку, гармонії душі, людина хоче просто любити, людина хоче просто релаксу. На що ви переключаєтесь? Ну, ви маєте силу на все переключитися, подивіться. Насамперед, я не думаю, що переключаєтесь на других людей, на другу любов, тому що ви боїтеся бути раненою. У вас вже є те, що вас ранило в минулому, і ви закриваєтесь, боїтеся пролитого молока, та? Проливши молоко, боїться опектися, так? Як там на російській мові, я забула. Ну, ви зрозуміли, так? Один раз стала на граблі, другий раз боюся. Я вже не знаю, кому вірити. Я не знаю, хоча, в принципі, я знаю, що все в моїх руках, я можу все. Може дійсно в мене би вийшло, але я бачу, тут людина сама себе накручує. При всій своїй мудрості, при всій своїй наполегливості, при тому, що людина дуже рішуча, вона себе сама... Ви не маєте над собою власті, як сказати по-українськи. Влади, так? Ви не маєте влади над своїми думками. Вони вас вимучують. І навіть, можливо, ви плачете подушку або в снах. Ви неспокійно. Вам треба якраз той одуванчик. Вам треба той одуванчик в подушку запхати, щоб ви спокійно і мали гарні, приємні сни. І зараз я навіть думаю, що ви включили свою мудрість, ви переключилися від своїх емоцій, ви переключилися на свою голову. Ви хочете... Я не думаю, про ту людину, про яку ми зараз говоримо, я не думаю, що в неї будете проявлятися, тому що ви хочете абсолютно закритися від тих емоцій. Ви хочете спокою, вони вас болять. Ви стараєтесь не думати, а все одно воно думається. Порада для вас. Не буде по-іншому. Вам треба з того вийти. Якщо він був у вас, той король вогняний, який так сильно вам подобається, і з яким вам так добре в інтимі, і який вас приваблює, але який постійно він так само, в нього є свої комплекси, проблеми, тому що його треба постійно балити і колисати, як дитину, то вам треба закрити самі. Вам не чекати, поки він вас лише, і якщо він ще не лишив. І не чекати, щоб вам щось там відкрилося небо і сказали, о, все, я забираю від тебе його. Вам треба самі поставити крапку на такій ситуації. Зануритися в себе, вивчити себе. Урок, ви проходите зараз якийсь урок, значить вам треба потрібна та сила. Вмійте контролювати свої емоції, свої думки, заспокоїти себе, війти в духовність і перейти на інший рівень. Тобто так, як було дотепер, і те, що він зробив для вас дотепер, воно не працює. Ви не спокійна, ви не маєте тої любові, ви не маєте гармонії, значить те, що не працює, треба викинути. Я завжди то кажу. Так, вам потрібно... Зараз, дивіться, зараз літо. Вам потрібно бути дуже сильно на природі. Тут людині треба все те, що хочу я. Вам треба бути на природі, вам треба бути в контакті з водою, з квітами. Вам потрібно заспокоїти насамперед себе, свою душу, тому що по трійці мечей... Ну, тут вона знову подивиться, от вона, я мішала корода, вона знову мені трійка мечей падає на... Невероятно, як говорить колода. Вона знову мені на дні колоди. Тобто ваш фон неефективний, нездоровий, ваше серце болить, ваш стан негативний. Не можна так. Так не можна. Мусить бути щось, що вас може заспокоїти більше, ніж та любов. Шукайте ту гармонію, шукайте ту воду, шукайте той гай, шукайте той сад. Заспокоюйте себе, хобі. Якщо ви любите музику, поезію, малювання, переключайте себе. Переключайте себе. Включіть всю свою мудрість і всі свої мудрі і рішучі думки для того, щоб себе заспокоїти і вийти з того. Чи я говорю про сім'ю, чи я говорю про коханця. Та людина, яка вас ранила, коліжанка, та людина, яка вас ранила, якщо вона тоді повернеться, що вона може вам дати?
Ви тільки в тому випадку з тою людиною починаєте контактувати, коли вона дає вам щось більше, не так, як було дотепер. Тобто, коли вона дає вам ту любов, яку ви шукаєте, ту дружбу взаємну, яку ви шукаєте, тоді так, ви на контакт. Якщо вона того не робить, ні, я не бачу, що та людина буде то робити. Знаєте, та людина може повернутися для того, щоб зробити вам боляче, або щось таке сказати. Вона ще може щось вам зробити, та людина погана. Але ви... Початок буде тільки такий, який підходить вам. Початок буде тільки такий, який вам добре. Якщо не працює, якщо вам важко в тих відносинах, значить треба залишити їх. Тому що ті відносини вам не дають спати вночі, і вони тривожують ваше серце і вашу душу. Мені шкода. Мені шкода, бо я знаю, як то може боліти. І то довго треба йти, то роки можуть піти на те, щоб себе саму витягнути з того, але треба робити. Згадайте собі якесь бажання, поставте собі якусь ціль на наступні 6 місяців до нового року і йдіть до тієї цілі, якусь мрію. Йдіть, переключіться повністю на свою мрію. Йдіть за своєю магією мрії. То порада, знак колоди. Я вам зараз сказала, іди за своєю мрією, іди за магією своєї мрії. То була коралова троянда. Тепер йдемо дивитися на зелену троянду. Зелена троянда, покажіть мені, будь ласка, людина, яка... Ну, сильна жінка, та коралова троянда, ви сильна жінка, але і навіть ту сильну жінку вмів котрийсь закомплексований запхати. Запхати її ножа в серце. Тому що, якщо нема взаємності, значить людина, яка не йде на взаємність, має комплекс. Тому що люди, які не мають комплексу, вони говорять все і відкрито. Вони не будуть ховатися, маніпулювати, вони не будуть закрадатися. Вони говорять про свої, вони не встидаються, не соромляться своїх почуттів. Вони не соромляться критикувати і сказати, дивіться, мені не подобається це, або мені подобається це. Ну, амори, ну, амори, корено. Але коли? Перед якою заболєві до мене? Ну, корально. Так, дитина пішла. Я мушу робити розклади тільки вночі, а вночі не можу говорити, бо чути, не весь годину, коли я розмовляю. А зараз день так само неможливо, бо діти хочуть мами, діти хочуть тата. Так, дивимось на зелену троянду. Зелена троянда, як вас щитує простір, що мені покаже колода. Покажіть мені, будь ласка, на зелену троянду, яка людина перед нами. Що то за людина? Про яку людину я зараз буду говорити? Ну, тут яка людина? Тут людина... Трошечки, якщо то чоловік загадав, ну, можливо, я не думаю, що чоловік вибирав троянду. Я для жінок ніби роблю. Ніби фактично роблю для жінок. Якщо, ну, тут чоловіча енергія йде, і чоловік, і людина має чоловічу енергію, і вона може стукнути кулаком по столі. Жінка така, тут така жінка проходить. Тут жінка не буде прогинатися під чоловіка. Не буде. Тут вона може взагалі нести відповідальність всю на своїх плечах, вона вміє, знає як, тут так само як з першої квітки, але з коралової, але тут вона ще й вміє стратегію будувати, вона вміє собі придумати, потім піти і легко доходить до своєї цілі. Крім того, коли вона вміє любити, то вона дуже сильно і щиро вміє любити. Вона вміє дарувати емоції, вона вміє говорити про любов, вона не закривається. Якщо в неї буде партнер, то людина віддасть, вміє віддавати любов. Якщо людину рознервувати, то та людина так само вміє віддати здачу. Вона не буде плакати, мовчати, або в когось ще гірше, або мені так записано. Ні. Тут людина дасть відповідь. Тут людина відповідь дасть, знає собі ціну, вміє себе захистити. Що у вас на серці? Ну, у вас на серці
ну, скажу вам, що ви є відкрита людина для людей. Я навіть знаю, чи можна бути. Я так само дуже відкрита, але я не знаю, чи то й добре. Наскільки то й добре. Мені показують, що ви є відкрита людина. І ви можете дуже часто сідати на такий гачок, що вас люди обдурюють. Від вас беруть вигоду. Я не можу сказати, що насміхаються. Не насміхаються. Просто вміють вас так закрутити, що ви можете довіритись і повірити. І потім ви через те страждаєте. Ви людина ранима. І ви через те страждаєте. Я не знаю, чи тут я говорю про любов, чи я говорю навіть на роботі, можливо, десь на роботі, в офісі, якісь стосунки, де ви бачите, що людина з вами некоректно повелася. І вам після того дуже погано. Тому що ви до людини всім серцем, відкрита повністю. Сказати, що яка ви людина, ви любите природу, ви любите тварин, ви любите квіти. Ви щира людина, ви добра людина, але є біля вас завжди на світло йдуть на світло. Є нещирі. І якщо вам і зле вас на серці, можливо, зараз у вас щось сталося, що хтось вас образив, або щось вам не вийшло, хтось вас обідив, я не знаю. Ну, ви страждаєте через якусь маніпуляцію, через якусь брехню, через якусь нещирість. От зараз на серці мені показує, що через нещирість мене болить. Уточніть мені, будь ласка, що таке нещирість, яка нещирість? Якщо у вас йде переписка онлайн, то вам щось написали не то. Якщо у вас переписка онлайн з кимось, вам якесь прийшло або повідомлення, або вісточка, або якась новина, хтось вам щось переказав, якісь плітки, до вас дійшла якась інформація, яка вас ранила. Якась інформація фальшива, хтось на вас щось наговорив, щось неправильне сталося, з чим ви не погоджуєтесь. З чим ви не погоджуєте? Та тут дійсно, тут людина, яка ви дуже розумна, і ви можете бути навіть вродженим психологом. Ви навіть словом можете людині сказати плечі, і воно може збутися. Тут людина, я ж кажу, коли треба, може відповісти мечем, коли треба, дає дуже багато любові. Людина як світло, до вас тягнуться люди. І пам'ятайте, що ви можете себе захистити, бо ви маєте то. Захищайте себе. Я не бачу, що ви плачете, що ви собі рвете волосся на голові, не бачу, що ви там так сильно аж впали в розпач, ні. Я просто бачу, що ви бачите ту брехню, ви бачите і вас ображає те, що люди з вами так поводяться. Чи то любов, чи то на роботі, зараз кажу. Ви прекрасно розумієте чужі маніпуляції, бо ви вироджений психолог. Ви, можливо, так само, як і я, ви, може, і любите езотерику, і займаєтеся езотерикою, можливо, карти Таро. Що мені випало, угадайте? Жріця. Вибачте, жріця, що тебе ногою витягає. Тут людина займається езотерикою. Все. Все. Колега. Я все зрозуміла. Так, ну давайте так. Давайте я тоді до кінця кажу. Дно колоди. Показує мені. Жінка – прекрасна господиня. Жінка, напевно, одружена. 90%, 80% будуть одружені. Жінка, яка вміє. В неї все росте, в неї все робиться. За що не береться, все в руках горить. Впала мені імператриця, королева жезлів, хто розуміється на таро, верховна жриця, що ти хочеш. Тут людина бачить всіх прозоро. Компліменти, я дуже тішуся, що мене дивляться такі люди. Якщо ви не користуєтесь своїм даром, то ви то зле робите. Я так собі думаю, ну, тому що ну, не можна. Якщо є інформація, її треба використовувати, її треба брати. Якщо її дають, дякуємо Богові, дякуємо небові і беремо все, що нам дають. Дякуємо за все. Ви бачите всіх насквозь, прозоро, проникливо, ви можете очима щитувати людину. Всі, от люди, які бачите, що до вас не щирі, відганяйте від себе. Тому що вас ранять, так само, як мене, вас ранять такі люди. Тому тримайтеся подальше. Прекрасна жінка, може бути дуже сексуальна, може бути дуже яскрава, може бути дуже ніжна, може бути дуже агресивна, вміє переключатися, може бути різна. Має дар вроджений, не знаю, чи користується, але знаєте, що то у вас є. Шістка жезлів, хто знає, карта психолога, так? Компліменти. Не знаю, хто згадав Зелену Троянду. Компліменти. Я вас люблю. Люди на моїй хвилі. Тримайтеся подальше від негативних людей. Тримайтеся подальше. Я так само, я не люблю, я завжди їх тримаю далеко від себе. Поставте собі дзеркалку, хто не знає, як ставити дзеркалку, почитайте. І тримайтеся далеко від того негативу. Нехай кожен собі тримає при собі все те, що дає у простір.
З вами була Зелена Троянда. Всього вам не краще. Щастя вам у всьому і здоров'я міцного. Тепер дивимось на троянду. Це троянд туркизи. Туркизи голуба. А так, дивишся на цілу людину, та людина йде, не знаєш нічого, абсолютно не знаєш. А коли береш інструмент карти і дивишся на її свідомість, на її підсвідомість, на її серце, на її душу, на її ментал. І ти розумієш, Боже, наскільки в людині всього є, скільки енергії є. Настільки, ну тепер так само психологи почали використовувати карти та у своїй роботі. Я дуже від того сильно щаслива і задоволена. Так має бути. Інформації не можна боятися. Можна знати інформацію і не використовувати проти людей. Але боятися інформації – то смішно. Мати доступ до інформації, мати стільки книжок, безкоштовно можна їх скачати, читати онлайн і не користуватися тим. То не є ознака мудрості. Тут людина по другій троянді зрозуміла і робить все правильно. Єдине, що старайтеся не брати собі до серця все те чуже. Нам чужого не треба, ми маємо все своє. Так. Тепер йдемо на голубу троянду. Туркизи, бірюза. Покажіть мені, будь ласка, людину, яка вибрала голубу троянду. Туркизи. Мама. Всі в морі. Не ancora no, ти зрозумію. Ma non c'è poco. Ma tu hai detto che viene tra poco. Так, я мусила зупинити, бо дитина прийшла. Ми дали дитині морозиво. Так. Знаєте, тут людина так само дуже сильна. Тут людина так само займається езотерикою, або знає, що то таке, або ну тут, та, тут в мене падають такі карти. Тут в мене не може не падати таке, тому що в мене, коли я питаю, що ти мені хочеш сказати, коли падає Верховна Жриця, що ти мені хочеш, що важливо, мені падає, перекриває Верховною Жрицю мах. Тобто у вас є сила. Та сила до вас могла прийти через вашу... Я не знаю, чи користуєтесь тим, тому що в мене мудрість падає, людина дуже сильно розумна, рішуча, але закрита. Тобто мені не показує, що ви дієте. Можливо, ви хочете, але ви себе самі закриваєте. Ви маєте силу, ви маєте в ваших руках ту владу, яку дають не всім, але ви себе мучите самі, ви самі себе закриваєте. Ви або сильно боїтеся того, або у вас, можливо, ваша сім'я, можливо, ваша стабільність вам не дозволяє того. Ви не знаєте, як би вони на то, що би вони сказали. Можливо, ви самі себе закриваєте. Ви дуже справедлива. Людям не дається просто так. Ви зрозумієте, дар не дається просто так. Дар то є, ну, як в кого, я знаю по собі, нагорода за чесність. Тобто, дар не дається просто так. Ви дуже справедлива людина. Коли я питаю, чому вона так себе мучить, мені падає, бо вона справедлива, вона хоче правильно. Ну, добре, ти хочеш правильно. Але хто тобі сказав, що то є неправильно? Хто тобі сказав, що якийсь дар, якісь знання, що то є неправильно? Тут людина мудра, закрита, мучить себе, недоспані ночі. Чому то вона робить? Тому що для неї важливо... Таке враження, що ви... От я зараз говорю, я не знаю, про кого я говорю. Хтось подумає, якщо то не ваша ситуація, ви виключаєте, не слухайте. Тут людина не може присвятити себе ділу магії, тому що в неї є на першому місці стабільність, сім'я і нема часу. Потім в неї є страх, як сприймуть люди. Потім в неї є... Я хочу, але боюся, але я дуже справедлива. Я не знаю, як має бути правильно, але я можу робити. У мене є все в руках, але я закриваюся. Тут в мене така проходить людина. І на дні колоди мені падає туз мечів, тобто рішуча людина. Прояснити все,
розставити крапки над «і», зробіть собі самі висновки, чи ви хочете тим займатися. Я тут не бачу любові. Я тут бачу просто магію. Я тут бачу езотерику. Я бачу людину, яка щось сама себе. Можливо, мене будуть дивитися люди, які хочуть займатися тим і хочуть про себе послухати просто. І вони не можуть зробити крок на зустріч езотериці. Хаосно, хаосно для вас виглядає та наука. Та то і наука. Езотерика та наука, треба дуже багато вчити. Але, я знову ж таки кажу. Я кажу «сі», я кажу «так». Зараз ще раз подивлюся. Покажіть мені, будь ласка, магії. Що важливо? Так, важливо швидкість, рішучість, роблю. Я маю ціль, я йду до неї, я йду з піднятою головою. Я знаю, що я хочу, я нічого не боюся. Я не можу боятися тих, хто мене захищає. Ви мене почули чи ні? То я про вас говорю, тут людина говорить. Ви то знаєте самі. Я не можу боятися тих, хто мене захищає. Ви мене почули, так? Друге, чого не робити? Не бути в'ялому. Не бути в'ялому. Не знаю, а може ні, а може так, а що буде, а може потім буде щось там, десь хтось колись, а може нікуди не привело, не привело нікого, в нікуди нас веде, а може. Ні, тут потрібна рішучість, рішучість, у вас є та рішучість, ви вмієте, ви знаєте, ви справедлива. Ну, дивіться, ставте пріоритети. Дуже добре. Дивіться, ну і на дні колоді шістка жезлів, ти є просто нереальний, при тому самому, що змішую карти, я ніколи не беру ні зверху, ні знизу, завжди беру з середини колоди карти. Подивіться, що робиться. Мені падає, коли я сказала «будь рішуча», мені падає «будь королевою жезлів», та сама карта, що на попередню названу троянду, «будь королевою жезлів», будь той, хто вміє використовувати свій дар, де треба любов, де не треба рішучість і розум, де агресивно, значить агресивно. З вовками жити, поповчи вити, так? І пізніше мені падає, ти самодостатня, ти вмієш бути сама, ти вмієш купити собі все, ти навіть собі можеш купити любов, ти можеш інтенсив купити, ти вмієш заробити гроші, ти маєш все. Будь далеко, тебе може ранити, тебе так само в мене падає сімка мечей, то є люди, які обман, люди, які приносять в наше життя обман, зраду, нещирість, маніпуляції. Будь холодна з ними. Ще раз так, включи все, типа, відповідай те, що тобі дають, відповідай ще раз так, давай ще більше, ти можеш, ти не то, що до тебе прийшли, тобі сказали там, наприклад, тобі дали 4 абрикоси, а ти маєш тільки один абрикос, ти не можеш дати, ні, ти маєш 10 абрикосів, тобі дали 4, то дай, ти дай 8, розумієте, що я кажу? Дали вам сімку мечей, дали вам обман, зраду, включіть короля мечей, ви то можете. Ви королева жезлів, і ви верховний жриця, і на дні колоди мені знову падає шістка жезлів, тобто психолога карта. Тут людина так само дуже сильно, ну, по крайній мірі, тут людина, ну, стоїть прямо на виборі, зробити чи не робити, таро, чим ви займаєтеся, не знаю, езотерика, робити, вставати, брати ту доріжку чи не брати, брати, брати і то вже, так кажуть карти. Що я ще маю сказати останній? Може якась інформація, яку маю сказати, я не знаю, що питати. Три карти. Дайте мені любу інформацію, яку має почути голуба троянда. Дайте мені любу інформацію, яка для неї важлива. Ви маєте дар. Ви маєте дар. Вау. Супер. Значить, подивіться, вас в перспективі вас чекає сім'я. Якщо у вас є сім'я, то добре, дякую. Дякую вам, якщо є. Якщо немає, якщо ви шукаєте ту любов, то в перспективі вас буде. Якщо ви будете займатися тим, що ви маєте, чим, для чого ви тут є, вашою місією, якщо ви ще не знаєте, я вам сказала, яка у вас місія. Вас чекає десятка пентаклів, десятка чаш. І королев же, і король жезлів, тобто вас чекає і мужчина, якого ви будете любити, і з ним буде і заможня сім'я,
і сім'я повна любові. Тобто може сім'я бути тільки на емоціях, а може бути рай в шалаші, так? А може бути сім'я просто, ну, гроші є, а емоцій якось трошки нема. Хоча, в принципі, десятка пентаклів там і емоції, і гроші, але все ж таки заможня. Десятка пентаклів – то заможня сім'я. Ну, от вас в перспективі чекає любов з королем жезлів, заможна сім'я, сім'я повна чаш, сім'я повна любові. Все, ну, тут файно, тут все добре, тут все гладко, пунів року, щоб не врікти. Lovers, витягнула ще одну карту, думаю, що мені покаже. Вибір, беріть завжди вибір по любові. Шостий аркан, закохані. Вибирайте завжди любов. І в любові, і в хобі, і в професії. Іди за тим, до чого маєш покликання. Я бажаю вам удачі, успіхів у всьому, любові, заможньої, здорової сім'ї. Прекрасно. Дуже добре. Дуже добре. Більше впевненості і більше хоробрості. Хоробрості, рішучості, менше сумнівів. То була голуба троянда. Дивимося тепер на білу троянду. Які в мене тут люди будуть по білій троянді? Якщо мені зараз знову впаде верховне жіце, то я буду трошечки, певно, в шоці. В шоці. Дивіться, мішаю файно, файно мішаю карти. Файно, дивіться. Беру з середини, беру, де мені попаде. Я не беру підряд. Я вважаю, що так буде правильно брати з середини. Біла троянда, покажіть, яка людина. Я вам дуже дякую, карти. Покажіть мені, будь ласка, білу троянду, людину. Ви знаєте, насамперед, тут, напевно, жінка така, як я відчуваю по енергетиці, яка все те, що вона має, вона своїми силами зробила, і важко було, було по-різному. Були такі, що і пхали в спину, і ножі пхали, і за своє треба було боротися, і було, і сльози були. Ну, якщо ви маєте достаток, якщо ви маєте там сім'ю, всі ваші досягнення, ну не просто так, не так, от, не так сталося. А дійсно тут людина вклалася трохи, тут вклалася біллю, сльозами, потом вклалася. Були дуже різні ситуації важкі у вас на дорозі, і треба було з ними справлятися, і напевно самотужки. Я не знаю, чи вам допомагали батьки, чи чоловік, ви напевно самотужки справлялися своїми ситуаціями. Що вам допомагало? Вам допомагало ваше вміння саму себе заспокоювати, ваше вміння переключатися на ваші хобі, ваше вміння, ваш розум, ваша мудрість, ваше вміння залишатися холодною там, де можна було вже взагалі вже впасти і розбитися. Ви вміли себе піднімати як з кусочків. Сама себе зшивала. Я впевнена, що ту людину ніхто не підтримував. Я не знаю, чи вас чоловік такий добрий, що він там вас підтримував, що ви мали плечі на когось спертися. Я бачу, що тут людина сама на себе спиралася. Розумієте як? І людина, ну, сильна само собою, але показує більше акцент, що от вона дуже сильно вміла вибороти. Вона сама себе зробила. От. Тут людина сама себе зробила. Ну, ви можете собою пишатися, я би так сказала вам. На сьогоднішній день я бачу, що ви трішки, я не знаю, чи у вас є любов, я не питала за любов, але от як показують мені карти, що ви не бідна людина, ви маєте що їсти, ви маєте що одягнутися, але то є ваші заслуги. І таке враження, що ви ніби не шукаєте ніби нічого. Я не знаю, вам добре так, як вам є зараз. Я не бачу, що ви маєте якісь потреби щось шукати, якісь там пригоди, авантури. Ви ніби, ви дякуєте Богові за все, що ви маєте, ви насолоджуєтесь тим, що ви для себе зараз зробили, і ви пишаєтесь собою, бо я собі то сама все зробила і заробила. Я хочу гармонії, я хочу спокою, хочу мир, хочу спокійно жити, хочу трошки здоров'я, не трошки, а багато здоров'я, хочу здоров'я і хочу мати можливість спокійно жити в тому, до чого я сьогодні дійшла. Та. От мені дно показує так само. Я дуже важко працювала над тим, що я зараз маю. Мені ніхто нічого не подарував. Все своїми руками. Я просто прошу Бога здоров'я і хочу могти насолоджуватись тим, що я на сьогоднішній день маю. Мені не проходить зараз любов, що ви шукаєте любов. Мені не проходить.
Можливо, ви маєте любов, ви її не шукаєте. Можливо, ви маєте любов і ви себе спокійно почуваєте. Я не бачу, щоб ви страждали через любов. Окей, давайте, йдемо далі, що на серце. Ви ніби як... Вас все під контролем, я бачу. Вас все під... Ви знаходите час для роботи. Якщо у вас є сім'я, для сім'ї. Якщо у вас є любов, для любові. Для всіх сфер життя ви знаходите час. І навіть для свого якогось захоплення, для свого дозвілля, для свого хобі. Сісти, почитати книжку, послухати гарну музику, піти в музей, намалювати, шити, в'язати. Я бачу, що людина знаходить час для себе. Вона спокійна. Тут понів року. Нормально все у вас. Хоча ви самі то собі зробили. Ви подякуйте собі і Богові за все, що ви маєте, бо ви дійсно, ви самі то собі зробили. Що на серці? Ось така ситуація є, яка вас турбує, наприклад? Ну, ніби все спокійно, але все-таки є якась ситуація, яка вас турбує чи ні? Боже, що дитина хоче сьогодні в мене? Я сьогодні цілий ранок з ними. Так. Мені знову, мушу зупинити. Що, кого зустрічаєш, Амори? Господа до Амори. Так, що на серці? На серці, напевно, якщо ви одружена, то у вас, ну, спокійно добре, гармонія добре. Але все-таки я бачу нехватку любові, тому що ви інколи думаєте собі, ну, я все маю, мені добре. Але все-таки, ну... Може, ну, любові такої, як в кінах показують, в фільмах, я тут бачу, що ви мрієте. Про любов мрія є. І, ну, якщо сім'я, ну, добре, все спокійно, гармонія. Я не бачу там рутину, що там щось зле, але ви знаєте, ви ніби як чекаєте на якийсь шанс на любов. Ви ніби би хотіли щось такого екстра. Одні колоди закохані. Ви б хотіли щось таке, можливо, якщо ви одружена, може з чоловіком вже трошечки пригніталися оті відносини, ті стосунки, пригнічені. Уточніть мені, будь ласка, останню карту. Що вона означає? Що важливо? Що не важливо? В мене таке враження, що ваш чоловік приймає все за належне. Ваш чоловік, він вас поважає, окей, я не бачу конфліктів, я бачу нормальну тут сім'ю, але хочеться якоїсь причинки, хочеться більше уваги від чоловіка, може так, можливо, вам тої любові потрібно. Якщо вам не дає її чоловік, ну то ви мрієте про ту якусь любов, хоча я не бачу, що ви мрієте про любов на стороні чи шалену любов, я бачу, що ви би хотіли тієї любові з вашим чоловіком, але наразі то є просто мріє. Він, напевно, вам тої любові не дає. Або він десь далеко від вас, бо тут жінка, вона мріє про ту любов. Про ту любов, яку показують, яку, можливо, вона бачить в журналах, фільмах і десь на вулиці. Тут жінці бракує бути коханою жінкою. Бути люблячою жінкою чоловіком. Тому що мені падає чоловік, мені не падає коханець. Я не знаю, тут напевно, все-таки на сім'ю дивились люди. Ви б хотіли більше тої любові від вашого чоловіка. Так мені показують. Так, більше любові, більше уваги. Ви би не хотіли конфліктів, ви би не хотіли ніяких обман, зради. Ви би хотіли, ну, дикий кожна жінка, жіночого щастя. І головне, що тут жінка, вона не шукає щастя. Вона не думає, що чийсь чоловік ліпший. Вона собі думає, мені би підійшов і мій чоловік. Ну, тільки б трохи більше уваги давав мені. Так, ну все, я навіть не витягую з карти, тому що мені постійно падають карти сімейні. Єрофан, хто розуміє це таро? Єрофан так само, то є карта сімейна. Ви дорожите своєю сім'єю, але вас мучить якась маніпуляція або якась зрада. Можливо, ви ревнуєте свого чоловіка, вас ніби нема спокою через чоловіка. От ніби вас сам чоловік турбує. Не знаю, він вас або не чує, або не розуміє. Не відповідає ваші планці, не відповідає. Хоча я не бачу, що ви готові зараз його залишити або поміняти чоловіка, ні. Ви любите чоловіка. Якщо у вас є сім'я, то у вас є дітки.
ви любите, чоловікової камера мені 5%, 5%. Ви любите вашого чоловіка. Ну, я бажаю вам, що вам скажуть карти, давайте так. Порада для вас. Ой, хоч би не виключилося. Ще одна троянда в мене є, чорна. Порада для білої троянди. Для гармонії. Як зробити так? Як зробити так, щоб було те, що ви хочете? Сила. Ніжність. Слухайте, вам потрібен... ви мусите його запалювати. Ви мусите бути дуже яскравий для нього. Ви мусите мінятися, змінювати для нього. Ви мусите, коли він... ви мусите мати ту силу жіночу, коли ти ніжністю береш силою. Як вам сказати? Ти не береш конфліктами, ти не береш, якщо для вас дорогий ваш чоловік, ви не берете конфліктами, ви не берете криком, ви берете ніжністю, любов'ю його. Прикоскати, кажуть в народі. От вам треба то вміти прикоскати. Неважливі сварки, неважливо плакати, неважливо закриватися від любові, відвертатися, нехай він там сам собі подумає. Важливо йти на діалог, розказати, подивись, я хочу то і то, і то, я тобі можу дати то і там, то і ще там то. Я тебе люблю, ну я тебе люблю. Ніжність. Проявляйте ніжність, і він загориться. Проявляйте свою ніжність. Будьте яскравою, ну і за собою там, так само, як кожна жінка, так? Помада, все таке. Так, остання троянда чорна. Я ж хотіла говорити ще про білу троянду, хотіла сказати. Якщо ви багато років живете з вашим чоловіком, і ви бачите, що він вас там не цінить, або ну, ви вже бачите, що міняти вже не вижено дідька, так? За перепрошенням. Або... ну, є так, що люди багато років живуть і кажуть, ну, дивись, скільки років з ним живу, а він далі, ну, він не міняється, ну, та от. Але я не бачу, що ви хочете поміняти його. Ви розумієте, що то вже все, що то вже з ним маєте жити. І коли я кажу, що ви побілі троянди, що ви все самі зробили, ну, ви напевно, довго дуже йшли до того всього. Якщо у вас зараз добре, якщо у вас більш-менший спокій в хаті, вам просто бракує більше поваги і любові, все-таки це ваша заслуга. Тому що нам дуже важко зберегти сім'ю, незважаючи на навіть на діти, тому що бувають моменти, коли ти вже собі думаєш, що я більше не можу. Я більше мені легше з одні, ніж з ним. Та? Тому якщо ви вже дуже багато років живете з чоловіком, то все-таки то є ваша заслуга. Ви зуміли, ви змогли. І, в принципі, я бачу, що ви не жалієте. Я не бачу, що ви жалієте. Я не бачу, що ви кажете, ой, ліпше була б я його лишила. Ні. Так. Все у вас нормально, стабільно. Це був білий троянд. Я говорю про білу троянду. Я продовжила, поставила зарядне мобільний телефон. Зараз ми переходимо на останню троянду. Я вже трохи чую, що я захрипла. Чорна троянда. Покажіть мені, будь ласка, людей, жіночок, людей, які вибрали чорну троянду. Хто вони є? Як їх щитує простір? Як вони поводяться зараз на даний період? От як їх бачать карти? Що за люди перед нами? Що за люди дивляться мій канал? Хороші люди, хороші, можливо, одружені, напевно, більшість жінок будуть одружені. Всім дамам дами, імператриця, хто знає, що таке таро, імператриця, всім дамам дамам. З такими не розважаються, на таких женяться, одружуються. Чорна троянда. Ну, насамперед, хочу сказати, що по всіх майже трояндах дуже розумні люди мене дивляться. І знову на дні колоди, скільки б я не мішала, шістка закоханих, старший аркан, вибір. Вибір, надоїло, щось надоїло. Якась ситуація, яка з вашим, з чоловіком, якого ви кохаєте, надоїла. Я не знаю, чи є рішення було прийнято, але чи є рішення було прийнято, і зараз скажу точно.
ви більше вже не могли бути у тих сумнівах, ви більше не могли бути в тому, що вас не чули, і таке враження, що ви включили холод. Тобто, якщо була якась довга ситуація, довга невирішена ситуація, ви зупинили ту ситуацію, ви обрізали. Обрізали, або, в крайній мірі, ви хочете її обрізати, ви хочете її закінчити, тому що для мене вже більше не важливо жити в тумані, мучитися, недоспані ночі, через любов, через емоції, мене ранять. Я більше не можу випрошувати ту любов, я більше не можу випрошувати увагу. Для мене вже не важливо, для мене вже важливо так само бути холодною, так само відключати всі емоції, так само хочу спокою. Точніше мені. Та знаєте, в мене от, все таке враження, якщо то не ваша позиція, міняйте троянду, тому що тут є власне для людини, яка дуже довго чекала. Дуже довго чекала, була невирішена ситуація, не може вже більше чекати. Люди вже родили давно. А я далі чекаю, відповіді нема. Я наповнюю його, він їсть мої емоції, він егоїст, він... Я наповнювала, я в нього вливала любов, а він просто ставив мене в стан, лишав мене в стані очікування. Чому? Добре, чому? Чому зараз людина, ви? Чому ви закрилися? Чому ви зараз переключилися на якусь роботу свою або на хобі, або стараєтесь не думатись, а думати, або якщо і думаєте про нього, то стараєтесь думати логічно, чи заслуговує він, щоб я думала про нього? Чому? Що для вас стало важливим? Значить, я закриваюся від нього, бо я втратила свою енергію, я не маю більше сили нічого робити, я боюся бути раненою, я не хочу вже більше, так як мені було, так мені є зле, мені надоїв стан нерішучості, мені надоїв стан апатії, мені надоїв стан в'ялості, я ніби не маю, таке враження, що ви не маєте навіть сили, не мали, я скажу в минулому часі, тому що людина вже виходить з того. Ви ніби не мали ніякої сили щось навіть робити, щось навіть якісь... на свою роботу виконувати гідно. Тобто він завжди був у ваших думках. Він до вас ставився несправедливо. Ви не заслуговували такого ставлення. Ви не заслуговували. Ви заслуговували стабільних відносин, тому що ви відкривалися йому. Ви йому дали багато. Ви йому дали багато. Він холодний, але ви самі тут дуже прекрасно розумієте, що ви його ніколи не забудете. Ви не забудете його. Я зараз по чорній троянді я не говорю про сім'ю, я говорю, власне, про... Якщо дійсно сім'я після розлучення, ну навряд, 10%. Тут йде людина, яка намучилася, якій ранили серце, яка дуже сильно, ну, пережила через любов, через емоції, і... А він все-таки лишився холодним. Він лишився холодним, і от ті от холодні, вони, якраз, залишають такі сліди, щоб в них потім можна порізатись. Об той лід можна просто вдаритись. Ти ніби до серця його тягнешся, а він тебе тим людяним серцем як царапне. І так. Я не знаю, ви, напевно, хотіли з ним одружитися, ви хотіли стабільних відносин, ви думали собі, ти вже кращої за мене не знайдеш, я готова дати все, все готова з тобою, і жити, і любов тобі давати, і інтим, можливо, навіть і родити для тебе я готова, але щось не так, чому він так себе поводив? Ну, тому що він такий має характер, тому що він такий скритний, тому що він, можливо, він одружений. Можливо, він одружений, тому що він мені падає імператором, а ви мені падаєте верховною жрицею, але в даному випадку то не про магію, в даному випадку ви таємна жінка, розумієте як? Тобто він з вами так поводиться, бо ви таємна жінка. Що зараз у вас на серці? Що вас найбільше зараз мучить? Якась стабільність ваша порушена. Якась стабільність порушена. Навряд чи тут я говорю про сім'ю. Якщо сім'я, то ваша сім'я так само на грані. Може.
А якщо то не сім'я, то все-таки порушена стабільність, бо ви не змогли збудувати сім'ю з вашим тим, з людиною, яку ви кохаєте. А ви би хотіли? Так, ви би хотіли з ним жити під одним дахом, я підтвердила. Так, ви хотіли з ним сім'ю, ви хотіли з ним стабільність, ви хотіли з ним спільний дім, можливо, навіть діти. Ви хотіли з ним жити, не сталося. Все розвалилося. Що зараз між вами? Якщо ми говоримо про любов, що між вами зараз? Ви знаєте, зараз між вами духовний розпач, зараз між вами бідність, бідність емоцій. Нема. Я не бачу емоцій, я бачу втрату. Ви втратили ту людину, він втратив вас, я бачу втрату між вами. Ну, дай Бог, щоб я говорила просто про емоції, дай Бог, щоб то не було, що люди розлучилися і втратили свою стабільність, квартиру, машину, що там кожному може бути своє. Але ще вам скажу, що то ваша кармічна ситуація, по-іншому не могло бути. Нам дається завжди чомусь так, як ми на то заслуговуємо. Я не говорю, що ви заслуговуєте на погане, ради Бога, ні. Просто ми не можемо пояснити, я так само не знаю, чому мені трапляються якісь речі, які я не знаю і не розумію. Тут мені показує, що ви не змогли, не в ваших руках було це змінити. Я вам те хочу сказати, що не в ваших руках було це змінити. Ну так склалася доля. Уточніть мені, будь ласка, карту долі. Знаєте, якщо я говорю про розлучення, то ваш урок, можливо, інколи краще закінчити те, що не працює, і мати свободу для того, щоб побудувати нове. Тому що мені кажуть карти, неважливо топтатися на місці і тягнути той груз, і тягнути то болото на собі, і ті каміння. Неважливо сидіти з закритими очима і думати, і нема виходу. Неважливо думати, що нема виходу. Є завжди вихід, є завжди, а можуть бути завжди побудовані перспективні відносини, чи то сім'я, чи то коханець, і можуть бути стабільні відносини. Коли доля в нас забирає те, що не йде, то вона нам дає шанс на свободу, на побудування нових відносин. Це ваш випадок. Тобто те, що сталося з вами, ну, можна сказати, що сталося, і слава Богу, можна так сказати, розумієте? Я тут бачу, що буде якийсь, у вас буде якийсь король новий, і, напевно, новий, тому що вогняний, тому що той, який буде вас цінити, і буде давати вам і любов, і інтим, і увагу, і буде вміти брати за вас відповідальність і за ваші емоції, і за ваше матеріальне становище. Можливо, ви вже знаєте, хто то є, можливо, якщо ви в сім'ї, ви знаєте, про кого я говорю, тут два мужчини. І той, котрий вам зараз не дає, значить, арівідерчі. А той, от, котрий прийде, він буде вміти брати за вас відповідальність. А жінка завжди повинна мати плече ззаді. Тобто, того ніхто не відмінив. Є чоловік і є жінка. Чоловік тримає три кути, жінка четвертий. Так? Тобто, у вас така людина буде. Буде, і буде дуже сильна любов. Він буде вас любити. Він прийде до вас з любов'ю. Він до вас буде давати вам любов. Можливо, ви знаєте, хто то є. Можливо, він зараз ваш коханець, тому що мені падає король чаш. Всі знають, що король чаш в розкладах переважно це є любовник. Тобто це є коханець. Ну, або людина, яка принесе любов, якщо ви не знаєте, хто такий є. Це не чоловік. То буде дуже скоро. Дуже скоро вас, ну, скоро. Я думаю, менше ніж 6 місяців. 3 місяці, я думаю, то дуже скоро буде, ви зрозумієте, ось та людина. Не прогавте, бо інколи ми відвертаємось від шансів. Не прогавте. Все в ваших руках. Вмійте бути, не звертати увагу на якийсь негатив, дивіться в людях, шукайте позитивне, не бійтеся, не всі люди погані, не всі мужчини погані, не бійтеся, не закривайтеся від нового. Якщо до вас прийде нова людина, не закривайтеся. Все в ваших руках і будьте дуже людиною яскравою, позитивною, хі-хі-хі, ха-ха-ха, сонячною, будьте відкритою. Вмійтеся сміятися навіть, коли хочеться плакати. То треба вміти сміятися, а немає іншого виходу. Так. Так, ще раз витягнула карту, будьте розумною, отчельник. Коли дуже важко, ліпше зануритись в себе і знайти відповіді всі, але ну, не відпускати.
пускати, не давати простір негатив, не думати, що кожен щось в мене там хоче вкрасти, або хтось вигідний хоче від мене щось там заробити, або хтось мене обдурює. Ні. Будьте відкритими, і люди до вас потягнуться. Хто люди? Люди, які мають прийти в ваше життя. Люди, які принесуть вам любов. Можливо, навіть і принесе вам сім'ю, другу сім'ю та людина. Чомусь мені проходить, що ви вже одружена і що друга сім'я на вас чекає. Це кода. Осінті тромари. І фальгони. А, Люра попарі вату форт. Це окей, да сваріва. Адесо, прямо на порт, а тай. Підемо в порт. Сі, вай, я при порт, давай. Ну, я і вам уже Окей, і фач солідарні персони, я поярів, окей? Дай. Ну, дивіться, спитати. А спитати, Люра. Так, все ніби сказали, та подивилися, можливо, що візьму просто три карти, може якась інформація, яку ви маєте знати по чорній троянді, просто для вас. Якщо є якась інформація, яку ви маєте знати. Тут буде людина, яка принесе те, що ви хочете, що ви шукаєте. Головне, ту людину не прогавити. Дуже важко вірити, коли втрачаєш віру, але... Я думаю, людей більше добрих людей, я так вважаю, я так думаю. Я бачу більше добрих людей. Тут якийсь кінець, Щось ще мусом треба закінчити. Три карти. Ну, одне і то саме. Ну, десятка мечей випала, знову десятка жезлів, і знову двійка жезлів. Закінчити своєю в'ялістю, закінчити з тим, що перестати говорити собі, що нема виходу, я в тупіку, нічого не можна змінити. Змінити завжди можна. Взяти все в свої руки, все в ваших руках. Я буду завжди то говорити всім. Все можна змінити. Якщо я могла змінити багато чого в своєму житті, то всі можуть. А я ще, ой, ще мене скільки чекає змін на мене. Буде у вас стабільність, буде у вас все добре, буде у вас спокій, гармонія, відносини дуже хороші, але духовність, тут треба духовність, ну дійсно, все, то ваш урок, я більше навіть не тягну, ваш урок, навіть ніколи знову вісімка меча, я сама себе накручую, сама собі, ви думаєте, що так мені записано, так мені є, одна людина, ви є з тих, що так кажуть, що вам треба наповнити свій духовний світ. Вам треба дуже вірити в Бога. Вам треба знати, що навіть горобчик летить в небі, і про нього думають, що він буде їсти. Ви розумієте? Ну нема так, щоб Бог відвернувся зовсім від людини. Не буває так. Я такого не бачила, і дай Бог, щоб ніколи не бачила. Не то, що в себе, не в чужих не бачила. Не може так бути. Бог любить всіх. Коли ви почнете дякувати Богові за все і говорити, я зможу, я сильна, бо я Боже твоє створіння, то вам посміхнеться доля. Тут людина себе накручує, ви можете до церкви походити більше за мене, але у вас віра мала, у вас духовність ваша. Я не бачу, що людина наповнена. Ні. Я знову побачила одну річ, не хочу говорити, що людина, знаєте що? Може, вас самооцінка занижена, а може, вас трохи затрукали? Може, хтось вас просто так, от як затуркав, можна сказати. То людина ніби як не вірить в себе, ніби як не вірить в краще. А треба вірити, тому що все в наших руках. І знов той король, який до вас прийде. Треба просто почекати трошки. Знов той король, який дасть вам любов. Змініть насамперед себе, заспокойте себе, змініть себе і... Знаєте, що все, що найкраще, попереду. Все, що найкраще, ще попереду. Скільки б там горя не було, скільки б не було біди, скільки б не було перешкод у вашому житті, все краще буде попереду. Буде і вірний друг, і вміння балансувати, і вміння слухати, і вміння говорити, і підтримка, і взаємопідтримка, і старість у любові. Старість у любові. Допоможіть собі самі. Ну, мені такі йдуть карти. Допоможіть собі. Дві карти мені говорять. Ти вмієш, ти можеш. Все в твоїх руках. Допоможи собі сама.
Окей? Ви мене почули? Я не знаю, кому я зараз говорила, але тут людині, вам потрібен хороший друг, вам потрібна хороша сестра, хороший друг, хороша мама. Я не знаю, чи у вас та людина є, тому що дружба дуже важлива. І в мене є моя сянка, моя коліжанка, найкраща Оксана. І дуже важливо інколи мати таку коліжанку, кому можна, ну крім того, в мене є і моя сім'я, яку я дуже люблю, і яка мене любить. Мама, сестра, дочка, син, так? Чоловік не знаю. Тут людина не має от тої підтримки такої. Я не знаю, чи ви маєте таку дружбу. Я вам, знаєте, що бажаю? Я вам бажаю дуже щирої коліжанки. От бажаю вам дійсно щирої коліжанки. Ви на то заслуговуєте. Щира коліжанка, ви самодостатня жінка, ви на то заслуговуєте. Але інколи і самодостатні їм так само одиноко. Їм треба з кимось поділитися, з кимось виговоритися, бути вислуханою. Дай Бог, щоб у вас була така людина, дружба, а також, щоб була людина, яку ви хочете у вашому житті. Щоб була людина, яка принесе вам любов. То була Чорна Троянда. Всього вам найкращого. Все, з вами була я, Руслана Папуша. З вами була колода Кельтське Таро. Люблю їх, люблю їхні ритуали всі, люблю їхню культуру, люблю природу. І дякую колоді Таро за те, що вона сьогодні з нами працювала. Всім всього найкращого, квітів вам, ароматів прекрасних і гарної погоди, і багато сонця в душі. Всього найкращого.